Анна Тітова та Богдан Жуврик – студенти першого курсу спеціальності «Хореографія». Підготували вальс. До концерту готувались півроку. Репетиції відбувались як і в рамках навчальної програми, так і поза нею. Почали ми ще готуватися до цього балу з вересня, і у нас добре все виходить. Танцюю вальс, тому що він мені дуже подобається. Я його танцюю 6 років. Це мій, можна сказати, один із найлюбленіших стилів. Оксана Коваль навчається академічному співу 3 роки. Щорічно бере участь в тематичних концертах коледжу. Говорить, такі виступи – гарна практика для студентів. Я буду розпочинати першою, другою, скажімо так. Першою будуть хореографи відкривати концерт, а другою буду я. Це буде оперний твір, який написав італійський композитор Ардіті. І цей твір називається «Сули», тобто «Поцілунок». Загалом участь у заході взяли більше 100 студентів 4 курсів Миколаївського коледжу культури і мистецтв, спеціальностей «Музичне мистецтво», «Академічний та хоровий спів», «Хореографія», «Народно-інструментальне мистецтво». Зі сцени звучали класичні твори українських та західноєвропейських композиторів, оперні арії, старовинні романси. Ми організовуємо щороку для того, щоб наші студенти, які навчаються саме співу, мали змогу вийти на велику сцену перед публікою, перед великим глядачем, показати, чому вони навчились, свої здібності показати і заявити про себе вже як про професійних співаків. Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.